Там будуть представлені кав'ярні, які розміщені стаціонарно, а також будуть кав'ярні, які знаходяться в інших районах нашого міста, але краще будуть представлені там. Крім кави, там буде все те, що до кави. Це сири, тістечка, солодощі. І люди будуть проведені дегустації, будуть проведені майстер-класи, будуть проведені різні конкурси. Також люди, беручи таку фішечку, вони зможуть проголосувати за свою улюблену кав'ярню. Люди зможуть безкоштовно прийняти участь у цих майстер-класах. Що це буде? Це будуть філіжанки, горнятка, як ми, кожен хто як називає, для кави, які люди зможуть розмальовувати, ну, прийняти такі творчі, зробити це, і це забрати собі на пам'ять вони зможуть. Також для створення атмосфери буде вулиця Проскурівського підпілля, вона буде перекрита від Кредобанку до вулиці Проскурівської. Там будуть розміщені посадкові місця.